Вітаю всіх. Сьогодні говоримо про кадрові ротації в уряді та можливу відставку з посади голови КМДА пана Кличка. Зі мною у студії народний депутат України Олексій Мовчан, а також експерт з муніципального управління Костянтин Салій. Вітаю вас. Поясніть, будь ласка, що для вас означають ці кадрові ротації? Чим вони є? Ми знаємо, що завтра конференція президента, 2 роки президентства. Скажіть, будь ласка, про що свідчать ці кадрові ротації? Ну, по-перше, я хочу сказати слухачам, що посада міністра – це не є якась приналежність конкретної персони і не є трагедією потрапити на посаду і піти з посади. Посада міністра – це головна відповідальна особа за певний напрямок діяльності галузі. За міністрами дивляться і в Офісі президента, дивляться і наші люди, відчувають їхню роботу. Тому, напевне, або ці люди самостійно зрозуміли, що вони не поруються з тим обсягом завдань, вони не можуть зламати, наприклад, стару систему, яка дуже довгий час забирає гроші. Знаєте, зі звітів міністрів я цього не відчула, вони досить оптимістично звітували. Ну, ми всі розуміємо, що кожен міністр розповідає, що він був найкращий. Так. Це було б дивно, якби навпаки посипали голову попілом і казали, що вони не впоралися. У нас в історії не було ще таких міністрів. Але насправді ми всі громадяни України, споживачі цих послуг і транспортних, і медичних, ми відчуваємо проблеми. Напевне, органи влади відчули також ці проблеми, і вони приймають рішення, що треба намагатися поміняти на тих менеджерів, які зможуть з ними впоратися. Ще раз хочу сказати, заміна конкретної персоналі на посаді міністра то не є якоюсь карколомною трагедією. Почула вас, пане Костянтине. Пане Олексію, як ви оцінюєте взагалі? Я знаю, що фракція «Слуга народу», вона якби запропонувала ці зміни, вже є навіть пропозиція щодо тих, хто замінить цих міністрів. Скажіть, будь ласка, то з вашої точки зору, це спосіб все ж таки виявити суспільне невдоволення, чи це оцінка, як то кажуть, їх роботи? Я думаю, що це більше самооновлення. Я особисто не можу погано говорити про жодного із цих міністрів, да, які сьогодні склали повноваження. У них було багато недоліків, багато питань робочих, да, багато зауважень ми задавали, значить, конфліктів всередині і так далі. Можна відзначити позитивну роботу, частину позитивної роботи і Криклія, і Петра. Ми зараз до цього дійдемо. Тобто, вони йдуть не тому, що погані, а тому, що був певний ресурс і були певні задачі, на які вони йшли. Вони їх виконали, і тепер час інших, так? Щось виконали, щось не виконали, так. А тепер треба, нові виклики, нові задачі, нові вимоги від суспільства. От може час взагалі позбавитися від певних одіозних фігур? Адже ми знаємо, що певні, там, якщо говорити про міністра економіки, так, пана Петрашка, вже втомилися всі від зв'язків його можливих там з певними там олігархами і так далі. Можливо, в цьому справа? Ну, хтось, може, приймав рішення і щодо цього, да? Тому що ми ж всі публічні особи, ми всі дуже чутливі до того, що кажуть про тих людей, за яких ми несемо відповідальність, да? За яких ми призначаємо. Тому це не виключно. Да? І там певні звинувачення, якщо там були певні корупційні дії у того чи іншого міністра, звичайно, має розслідувати там НАБУ, ДБР і так далі. Тобто, ви бачите такі підозри? Якщо ми говоримо про там просто зв'язки, ну це, знаєте, це дуже така відносна історія, тому що можна бути пов'язаним з ким завгодно, там хтось, звісно, знаєте, хтось у когось колись працював, хтось з кимось там, знаєте, дітей хрестив. І тут, значить, що ставити на кар'єрі хрест, якщо ти знаєш цю людину. Йшлося про конкретні рішення на користь можливі. Якщо це було і це був там певний лобізм, зрозуміло, має бути відповідальність, це неприпустимо. І в тому числі, я думаю, що деякі з депутатів приймали рішення, виходячи із критики саме цих інструментів. Почула вас. Я зараз пропоную послухати цитату одного з депутатів Михайла Подоляка щодо звільнень, зокрема, міністра інфраструктури та міністра економіки. Тож, послухаємо.
Міністерство інфраструктури допускало прорахунки в управлінні галузю, в тому числі у сфері залізничного транспорту, а також неодноразово потрапляло в скандали. А по Міністерству розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства відчувався дефіцит ініціатив. Наприклад, щодо захисту української промисловості та підприємств під час коронакризису, а також брак комунікацій з боку міністра. Потрібно активізувати деякі процеси, зробити роботу міністерства більш ініціативною. Що ж, почнемо взагалі обговорення з Міністерства інфраструктури. Пане Костянтине, от дивіться, закидають все ж таки в колах таких вузьких, що звільнили міністра Криклія, який, до речі, досить довго був на посаді, ми пам'ятаємо, 20 місяців, порівнюючи з іншими міністрами, це такий строк немаленький. От якщо говорити про каденції, так, в сьогоднішньому уряді. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, основна його проблема була це Укрзалізниця? Адже ми, от, до речі, вчора мали розмову щодо ситуації на Укрзалізниці, і ми знаємо про те, що влили в Укрзалізницю 4 мільярди 200 мільйонів, так? Але в той же час Укрзалізниця каже про великі збитки, мільярдні. То в чому справа? Як ви вважаєте, чому саме звільнили пана Криклія? Знаєте, справа не в тому, що пан Владислав Криклій гарний або поганий. Справа полягає в тому, що раніше, навіть при радянських часів, для того, щоб стати міністром, треба було знати свою галузь абсолютно. Як колишній керівник Мінтрансу Кірпа, який зробив з Укрзалізниці прибуткові підприємства, як керівник Південно-Західної залізниці Олексій Михайлович Кривопішин. Тобто цих людей зараз позбулися. Владислав взявся за дуже тяжку ношу, не знаючи команд впливів всередині. Звичайно, що за 20 місяців він, напевно, набув певний досвід для того, щоб це все розв'язати. Але, розумієте, для того, щоб це все знати і миттєво розрубати, то ті завдання, які ставило суспільство, навести лад, я вважаю, що, напевно, він відчув, що в нього не вистачає специфічної профільної освіти, а також не вистачає бачення з низів. У нас дуже багато і мерів, і міністрів, які не знають абсолютно, як живуть рядові виконавці. Звичайно, що міністерство це... Пане Костянтине, за ці 20 місяців це було незрозуміло, чи як? Для того, щоб стати міністром людині за радянські часи, навіть за Кучми треба було принаймні 20 років попрацювати в галузі конкретно. А такого, звичайно, не було. Звичайно, було сподівання, що людина ззовні прийде і, як то кажуть, обірве одним махом всі корупційні якісь там моменти, які, можливо, були, або недоречності. Щось вдалося, звичайно, але, напевне, того, що вдалося, було недостатньо. Я розумію так, що він людина мужня, прийняв рішення все ж таки поступитися місцем тому менеджеру, який, напевне, краще впорається з тим завданням, яке ставить, в першу чергу, суспільство. Суспільство ставить завдання, щоб Міністерство транспорту працювало, наприклад, як Міністерство транспорту Німеччини або Швейцарії, і не було ні цих скандалів апріорі. Розумієте, про що ми кажемо? Напевно, він відчув, що у нього бракує сил, можливо, якихось інших моментів, інструментів. Може, йому бракувало кадрового якогось резерву, який би міг би на нього працювати командно, скажімо так. Тому що старі кадри, які там лишаються, вони дуже тонко відчувають, якщо приходить не спеціаліст на таку посаду, у них виникає спокуса красти ще більше. Тому що вони розуміють, що людина, яка ніколи не працювала в цьому міністерстві, поки вона розбереться, що вкрали, то його вже можна і приховати. Почула вас. Пане Олексію, дивіться, от слухаючи взагалі звіт пана Криклія, можна сказати, що дуже багато там зроблено для європейської інтеграції. Ми підняли свої там здобутки від 18% до вже 40% навіть відсотків. Більше того, там був підписаний закон про водний транспорт, який довго чекали, так? Але як ви вважаєте, зі звіту, які висновки ви зробили, які підстави були для його звільнення? Я особисто вважаю Криклія професійним міністром. Звичайно, є певні виклики, і там, наприклад, можна говорити, що він винен в тому, що Укрзалізниця погано працює. Але перший орган управління Укрзалізниці – це Кабінет міністрів, а не Міністерство інфраструктури. І... Тобто те, що заявляє ТСК, що це прогалина пана Криклія особисто, то ви не погоджуєтеся з цим? Я не погоджуюсь, тому що у Укрзалізниці є наглядова рада, тобто їй створили максимальну незалежність. Да? І тут кажуть, ну міністр, роби щось з незалежним підприємством. Ну це так само, давайте змушувати міністрів впливати там, не знаю, на приватні компанії, на Київстар там, чи Дітек, ну це абсурд. І приблизно те саме із Укрзалізницею. Єдине, що
Міністерство орган, це орган, який формує політику. Тобто вони можуть змінювати певні нормативні акти для того, щоб підприємству легше жилося. Але якщо говорити про баланси, да, прибутки, збитки, то це відповідальність керівництва і наглядової ради, які ми платимо великі гроші. От. Тому треба розділяти і розбиратися в цій всій історії. У нього є багато здобутків. Чому про рахунки, пане Криклія? Про здобутки ми сьогодні багато чули. Про рахунки, я думаю, я погоджуюсь частково з тим, що, можливо, деякі сфери треба було жорсткіше, за деякі сфери треба жорсткіше братися. Жорсткіше лобіювати законопроекти в парламенті, битися за свої постанови в кабінети міністрів, тому що це ж діалог, дискусія, це постійна боротьба. І якщо ти кожному міністру... На що ви зараз, пане Олексій, натякаєте? Я от пропоную... Конкретно, все ж таки, давайте, за що битися? У нас були там проблеми із скандали із моряками, якщо ви пам'ятаєте. Тобто це там окреме регулювання цієї галузі. І це, в принципі, в сфері віддання Міністерства інфраструктури. Ну, зараз я там всього не скажу. Да? Я знаю про здобутки, про позитивні моменти, пов'язані з, наприклад, міжнародними перевезеннями, як пасажирськими, так і вантажними, там інтеграція України в цей європейський вантажний простір і так далі. Тобто багато було позитивних речей, але, очевидно, недостатньо. Да? Тому що велика кількість негативу, по-перше, прилетіло саме у Владислава Артуровича і за ті речі, часто за які він не несе по закону відповідальності. Але є як є. Да? Тобто треба, це ж політична посада. Треба бути політиком, треба там... А скажіть, будь ласка, укладення договору, до речі, про на закупівлі з французьким урядом 30 електровозів з локалізацією в 30%. Це здобуток? Це хороше питання. Цей здобуток. Ви знаєте, просто я згадую електровози за часів Порошенка, і мені просто розповідали фахівці за кадром, як це все відбувалося, то тут у мене виникають теж великі питання. Ні, стоп, дивіться. Якщо порівняти з General Electric, то це точно здобуток. Альстром французький. Чому? Тому що тут 35% локалізації – це дуже багато. Там було щось 5 чи 8% локалізації. Що таке 5% локалізації? Це пофарбували його там. Ну, ще... Помили, і скло вставили. Оце, що значить, зробили українці. 35% – цього, я вважаю, мало, але це окей. Це поставили українські колеса, якесь там обладнання. Ну, тобто, ті лєшки. Тобто, багато чого. Ми в Комітеті економічного розвитку говоримо про те, що локалізація для такого типу машинобудування має бути там мінімум 50. Ну, але якби є наше бажання об'єктивно і є певні міжнародні зобов'язання, які Україна на себе взяла. І відповідно ми не можемо так ламати через коліно, да, що от ми будемо тут локалізовувати тільки 50, інше ми не імпортуємо. Тому це компромісний варіант, перехідний якийсь, да, і я особисто вважаю, що це здобуток. Хочу у вас, пане Костянтине, ваша точка зору щодо ситуація з цими закупівлями? Ви знаєте, я не дуже великий спеціаліст в закупівлях, тому що, звичайно, ніхто не допускає до цих тепловозів, електровозів, щоб подивитися, в якому стані і де, і як вони будуть працювати. От минулі мені говорять, що вони десь стоять, але ніхто їми не користується. У нас дійсно часто в державі буває таке, що щось закуплять, і воно стоїть на невідомих коліях і ніколи не використовується. Саме головне – відмити гроші. Я вважаю, що є у нас і депутатський контроль, у нас є і активісти, які, звичайно, будуть це питання висвітлювати. Саме головне, що ми бажаємо пану Владиславу ще й подальших творчих звершень. Я вважаю, що він набрався досвіду, і, напевно, його досвід він переосмислить і зможе все ж таки... Хотілося б, щоб не на посаді міністра все ж таки отримували цей досвід, але все ж таки обговорюють ситуацію з тим, що замінять міністра Криклія на представника, зокрема, керівника «Укравтодору» пана Кубракова. То, пане Олексію, до вас звернуся. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що «Велике будівництво» – це програма президентська, на яку покладається багато все ж таки надій. І вже знаємо, що покладено 6-7 там, тисяч кілометрів доріг. То, як ви вважаєте, пан Кубраков на цю позицію, він згодиться? Я думаю, згодиться. Він показав непоганий результат в «Укравтодорі». І не лише щодо того, скільки доріг вони побудували і скільки коштів освоїли, а ще й щодо того, як він оновив «Укравтодор». Тобто
це дійсно, ну, якщо там хто стикався, да, з роботою відомства, дуже негативний шлейф раніше завжди був. Типу, автодор, ну, перше, там, типу, нічого не роблять. Причуще негативний шлейф. Да, тобто там крадуть і так далі. Сьогодні, сьогодні Укравтодор, ну, зараз, да, за Кубракова, він дійсно оновився кадрово, антикорупційна політика впроваджується, впроваджується багато європейських ініціатив і підходів до будівництва доріг, і це відзначають, між іншим, наші міжнародні партнери, типу ЄБРР, Міжнародний інвестиційний банк, інші організації, які сьогодні там дають кредити, да, вони ж аби кому кредити теж не дають. Тобто вони перевіряють, наскільки спроможна організація, тому що вже опіклися з Україною попередні роки і дуже ретельно дивляться на те, хто буде витрачати кредитні кошти. Ну і, власне, вони... Лишній очільник Укравтодору дає про себе знати. Між іншим, так. Да. Навіть при тому, що він був європейцем, все одно, якби, українські реалії... Іноді кажуть, що європейці приходять тут заробляти, тому що вони будуть контролювати. Добре. Як ви оцінюєте, пане Костянтине, взагалі позицію на майбутнє, можливо, позиції, так, пана Кубракова, як може змінитися політика самого відомства Міністерства інфраструктури? Дивіться, в першу чергу пан Кубраков – енергійний менеджер. І він це довів, тобто він завантажує себе особисто в процеси. По-друге, він дуже сильно розпочав, наскільки я знаю, з розмов з знайомими будівельниками, питання імплементації і перепрошивки українських будівельних норм з нормами європейськими. Також він не боїться застосовувати таку контроль міжнародних організацій, таких як асоціація FIDIC, інженерів, які перевіряють якість доріг. Тобто він показує більшу транспарентність. І про що ми зразу казали, він вже отримав досвід на Укравтодорі. Тобто він вже більше розуміється, як працює ця система. І ми вважаємо, що він так само і в річковому транспорті, і в морському, і в наші аеропорти вже більш розуміє, як до цього взагалі підходити. Це буде працювати. Комплексний менеджер, який зможе все ж таки ми сподіваємося річково, в кожній галузі інфраструктури навести порядок. Це в інтересах народу України, щоб нарешті з'явився той менеджер, який працює день і ніч, і чітко знає, що він робить, і готовий за це відповідати. Почула вас. Далі пропоную обговорити ситуацію зі звільненням міністра економіки пана Петрашка і послухаємо зараз цитату одного з депутатів Ярослава Желєзняка. Тож, послухаємо. Тому що на відміну від міністра фінансів, міністр економіки повинен захищати бізнес. Це його прямий обов'язок. Він амбасадор підприємців в уряді України. Він амбасадор підприємців в залі Верховної Ради України. Він амбасадор підприємців виконавчих гілків влади. Але, на жаль, я мушу констатувати, що рік ми майже не мали міністра економіки. Це унікальний випадок, коли є непогана команда заступників при поганому менеджменті. Я пам'ятаю, як рік тому, коли почався тільки карантин, справді, більшість з вас прийняли участь в робочій групі, яка напрацьовувала законопроекти про підтримку бізнесу під час локдауну. Були представники всіх фракцій, були представники всіх гілок влади, але не було міністра. Що ж, ми заслухали позицію одного з депутатів. Пане Олексію, як ви вважаєте, пан Петрашко зробив достатньо, аби підтримати бізнес? Адже от в основному депутати сьогодні закидали йому, що він не зміг бути таким амбасадором в уряді представництва саме підприємництва. Я не погоджуюсь зі словами Ярослава Желєзняка. Я можу сказати, що міністр зробив те, що він міг в тих реаліях, в яких він знаходився. У нього дійсно хороша команда. І найкращих людей, які були в міністерстві і за Мілованова, і за Кубіва, та, там були, пам'ятаєте, команда Нефьодова, та, він їх не звільняв. Він з ними працював, він брав найкраще, що у них є. Я можу це сказати як член комітету економічного розвитку. Там розвиток Прозоро, Прозоро продажі, Прозоро приватизація, інтелектуальна власність, промисловий безвіз. Курс? Тому що є такі от закиди, що були якісь точкові, так, спроби там змінити ситуацію там з національним виробництвом, там промисловий безвіз. Ми зібрали документи, вже подали в Європейський Союз, аби нам сказали так чи ні. Але все ж таки реального економічного курсу
України ми не побачили. Ну, можливо, це пов'язано із особистістю, да, пана Ігоря. Він більше така, як це, людина, яка шукає там діалог, компроміси. От, тобто він не прийшов і не сказав, от там вам план Маршала, отут, значить, 10 пунктів, виконуємо, або, значить, виконуємо. Да? Ми, уряд, Міністерство економіки сказало, от парламент має зробити це для того, щоб ми дали там 8% зростання ВВП. Такого з ним не було. От. Але при цьому, я, можливо, там у нього десь не було достатньо досвіду, але він дуже обережно, не порушив там жодних якихось міжнародних зобов'язань, не зробив гірше. Досвіду я би поспорочалася, людина в таких великих холдингах працювала, що... Ну, дивіться, це ж державне управління. Тобто я не в жодному разі не сумніваюся в його досвіду як управлінця в бізнесі, але іноді такі управлінці не справляються, або справляються не до кінця. Але при цьому я мушу зауважити, що він ті хороші речі, які робилися, він їх продовжував, не робив в жодному разі ніде гірше, де міг покращувати, покращував. Але дійсно такого жорсткого плану ми не побачили. Почула вас, пане Костянтине, та чи не завадив досвід в даному разі пана Петрашку? Ні, не завадив. Я хочу сказати роботи всім, що у холдингах Бахматюха, що працівники Кабінету міністрів, вони зможуть перемолоти будь-якого менеджера з бізнесу. Петрашка, звичайно, цього не знав, тому що саме головна потреба у міністра – це чітко ставити завдання і чітко контролювати їхнє виконання, тобто фініш, відслідковувати завжди фініш. Кабінет міністрів, особливо секретаріат, здатен будь-яке питання довести до абсурду, просто до абсурду. Напевне, такого в приватному підприємництві він не зустрічав як людина, тому що приватний підприємець завжди спрямований на те, щоб отримати гроші і вигоду. А в кабінеті міністрів, у простих чиновників, цього абсолютно стимулу нема. Оце головне взяти папірчину, перенести з поверху на поверх, щоб його ніхто не чіпав. Але в той же час, пане Костянтине, значить, що профільні експерти кажуть про те, що перед паном Петрашком ставилося завдання щодо виконання домовленості з трейдерами, щоб вони не підвищували ціни на паливо. Ми пам'ятаємо нещодавній скандал, що на заправках не продавалося там преміальне паливо. Я навіть поїхала, перевірила цю ситуацію. То наскільки це вагома причина для його звільнення? Насправді наші трейдери ніколи себе не зобидять. І вони як розбавляли, бадяжили пальне, так цим і займаються досі. По-друге, що таке українське преміальне паливо? Всі, хто перетинає кордон України з ЄС і заправляє свій автомобіль, відразу відчувають різницю. Я не певен, що вона у нас є таке преміальне, тому що на кожній заправці є свій директор, якому теж за щось треба жити, і є працівник, який щось там отоколотає вночі. Значиться, по-друге... Але ж не може бути така різниця оптової ціни та ціни на стелі, як то кажуть, 5-7 гривень. Це просто вже, як то кажуть, забагато. Ви знаєте, дуже багато є наших заправок, які не дуже люблять пробивати чеки, видавати нашим споживачам. Є такі заправки, які не дуже свої чеки подають в податкову систему. Тобто, ще раз кажу, власники автозаправних станцій себе ніколи не зобидять. Не сподівайтесь на це. Звичайно, що вони, напевно, втратили якісь прибутки, трошки не такі, які вони очікували. І це також могло бути тим камінчиком, який кинули в пана Петрашка. Але ще жодна заправка у нас не збанкрутіла тільки за те, що раптом перестали купувати пальне, і, вибачайте, от вона не може підняти ціну. Вони згодні підняти ціну вище за ціну пального в ЄС. Прямо сьогодні, аби їм хтось це дозволив. Пане Олексію, держава має всі ресурси, аби контролювати, регулювати ці монополії, зокрема, якість і все, а не вводити там держрегулювання, то... Як ви можете так, пояснити? Так, я просто в цій темі досить таки глибоко. Сьогодні вранці якраз виступав з трибуни щодо цього. Насправді немає у нас монополії на ринку світлих нафтопродуктів. В тому то і суть, що якби була, тоді би був якийсь там условний НКРЕКП або хтось іще і сказав би, все, ви от більше не піднімаєте, тому що це соціальне питання. Ринок палива в Україні, дизелю, і скрапленого газу, і бензину, він є конкурентним, суперконкурентним. Білорусь, Литва, українські виробники, Російська Федерація поставляють дуже активно в Україну на український ринок паливо. Плюс є таких, що бадяжать, правда, да? З ними окрема має бути розмова. Але ти ніколи, як регулятор,
ти ніколи не знаєш, яка структура бізнесу, та, яка формула ціноутворення в, у того чи іншого оператора АЗС. Та. У когось три заправки, у нього економії на масштабі ніколи не буде. У когось 2000, як там у Укрнафти, да, у ці там Авіас і так далі. Але, пане Олексію, ми за адекватну ціну. Просто іноді ціна, вона вже просто перевищує адекватність. Так, я закінчу. Значить, таке регулювання, воно є безглуздим, насправді. От сказати так не можна. Давайте зараз заборонимо, не знаю, там, продавати більше, ніж 10 гривень хліб. Да? Половина хліба не буде на полицях. Ну і так далі. Да? Тобто такі але якісь потім речі ми стикнемося з тим, що буде контрафакт ще більше. І точно. Є інші рішення, які можна запровадити для того, щоб зменшити ціну на бензин, на паливо. Це чому є, Петрашко з цим не впорався? Чому він не зміг все ж таки владнати оцю ситуацію? Ну, тому що те, що робили, це не тільки Петрашко. Петрашко – це, в принципі, уряд. Має бути там, сам і фіскали мають працювати, і Мінфін, і Мінекономіки. От. Значить, вони, як на мене, це виглядає як прикладання до рани подорожника. Тобто замість того, щоб лікувати. Лікування полягає в тому, що треба знизити для окремих категорій палива акциз, це податок, да? Тобто, і тоді би ціна впала. А для окремих підняти, наприклад, у нас в Україні скраплений газ майже не виробляється, і акцизний податок для скрапленого газу в 4 рази менше, ніж для бензину, який виробляється. Я розумію, що було просто небажання ухвалити таке рішення, були ці всі ресурси. Добре, ми перервемося на невеличку паузу і повернемося до цієї студії, будемо далі обговорювати найактуальніші події сьогоднішнього дня. Ми продовжуємо говорити про ротації в уряді. Нагадаю, що зі мною в студії народний депутат України Олексій Мовчан, а також експерт з муніципального управління Костянтин Салій. Тож, ми зупинилися на відставці, зокрема, голови Міністерства економіки пана Петрашка, і знаємо, що його може замінити керівник сьогоднішньої податкової служби Олексій Любченко. То, пане Костянтине, як ви оцінюєте перспективи саме цієї людини на посаді міністра економіки? Адже ми знаємо, що нам кажуть цифри, що в податковій трішки навели порядок. А зараз знову, якщо там пан Любченко піде, зокрема, так, на посаду міністра економіки, ми побачимо, що, зокрема, податкова залишиться без очільника. Ну, насправді, я думаю, що очільника знайдуть. По-друге, людина, яка вже побувала в податковій, вона повністю розуміє специфіку роботи українського бізнесу. Тому для нього дійсно ця посада – це і підвищення, і збільшення відповідальності. Але у нього вже є певний досвід, як співпрацює бізнес, як він сплачує податки. Тому що нас, українців і депутатів, хвилює одне, щоб бізнес процвітав і більше сплачував податки. Щоб можна було спрямовувати ці кошти на підтримання наших громадян та нашої економіки. Я вважаю, що якщо людина показала себе в податковій, напевно, він так само має себе показати, проявити в позитивному сенсі і на новій посаді. Тобто остраху такого нема. Почула вас, пане Олексію, як ви вважаєте, наскільки Любченко відповідає тим критеріям, які мають бути до міністра економіки? Щодо його попередньої та, позиції, він непогано справлявся. От, тобто є, є можливість та, говорити про те, що він показав певний результат і цей трек-рекорд. Да? При цьому щодо його економічних там позицій, філософії, та я не можу ствердно говорити. Тобто я знаю, що було раніше. Я хочу почути, що він хоче робити на посаді міністра економічного розвитку. Тому що перше, це різні сфери. І навіть з точки зору бізнесу, да, це вони кардинально протилежні. Одне міністерство збирало гроші з бізнесу, а друге міністерство має робити так, щоб у них було менше і податкове навантаження, щоб вони розвивалися, боротися за їх інтереси. Тобто, це, знаєте, це зміна мислення має бути. І оце таке важливе питання, яке я хочу почути від нього, від пана Любченка. Я знаю, що він непоганий менеджер. І це важливо, да? Що він вже непоганий як держслужбовець.
є позитивний фідбек із податкової. От. Тепер він має довести нам, да, що він непоганий економіст і як керівник, очільник Міністерства економічного розвитку, він знає, як зробити бізнесу добре. Почула вас. То, пане Костянтине, чи не бачите ви тут конфлікту інтересів? Тому що ми знаємо, що там податкова, вона займається з тим, щоб все ж таки стимулювати там бізнес, платити податки, так, не порушувати і так далі. А в даному разі Міністерство економіки має навпаки стимулювати бізнес, розвиватися, надавати там гарні умови для там кредитування того ж, з яким ніяк не можуть розібратися. Міністерство економіки робить все, щоб наша податкова мала можливість щось з бізнесу взяти для державного бюджету. Це просто підвищення на інший щабель, і ми, як громадяни України, зацікавлені, щоб кожен міністр був успішним саме в його діяльності. Це прямий інтерес нашого населення, щоб кожен міністр показав найкраще себе, здобув результат, який буде цікавим і нам, і нашим жінкам. Але на практиці, пане Костянтине, ми бачимо іноді, що є певні неузгодження в діяльності там Мінекономіки та податкової. Зараз, я думаю, вони пропадуть. Якщо людина, яка пішла звідтиля, стала міністром, то, напевно, він вже розуміє, як працює податкова. І я думаю, що він ці шероховатості зможе нівелювати. Але ви розумієте, там, пане Олексію, ви сказали про те, що якщо людина вміє там збирати податки, то вона може там, і ви, Костянтине, теж підтвердили це, вона зможе там і генерувати взагалі там економіку країни. Але в даний час, наскільки це буде, зокрема, відображатися на діяльності там експортно-кредитного агентства, там промисловий безвіз, дуже багато питань, які не стосуються взагалі там податкових. Чи є взагалі стимул до цього? От це дуже хороше питання. Я ще до кінця не розумію. Так? Просто я до вас звертаюся, тому що ви вертаєтеся там в цих колах, можливо, ви так вже спілкувалися. Так, у Міністерства економіки є там 10-20 напрямків. Так? Там, управління майном, державні закупівлі, там, і, до речі, експорт-імпорт, там, баланс, робочі місця і трудове законодавство. Пане Олексію, до речі, було сказано, що до заступників особливо питань немає. Вони там кожен, ми спілкувалися не раз з ними, там один за відповідає за промисловий безвіз, інший там за підтримку національного виробника. Тож там все розділено. Тобто, чи не спричинить це і кадрові ротації на більш нижчому рівні ще? Цьому питання. Ну, у будь-якого міністра має бути своя команда, і це важливо. Да? Чому я не так сильно переживаю за Міністерство економіки, коли на його в крісло міністра прийде фіскал? Тому що там є, по-перше, люди якісні, там є досвід, там є певні практики, які напрацьовані вже. І зрозуміло, що треба покращувати, тому ми і міняємо міністра. Да, і він приведе свою команду, але баланс там завжди буде зберігатися. Баланс зберігався і за Мілованова, і за Петрашко, і тут так само все буде добре. От, тому не буває людини, яка розуміється на всьому, правда? Але, пане Олексію, були напрацювання якісь у кожному там секторі. Зараз змінюється знову за рік міністр, і він приводить свою команду, і знову змінюється система роботи, чи не так? Ну, не зовсім так. Тобто, буде якесь кадрове оновлення, обов'язково. Але всі рішення, ви ж розумієте, приймаються не там на третьому якомусь щаблі, а на першому, там, де міністр і його заступники. Оце от ключове. От, це є стейкхолдер. Всі інші люди, які працюють в міністерстві, це здебільшого виконавці. І вони не блокують рішення, або там не проштовхують. Рішення блокуються або проштовхуються першою особою і його заступниками. От ми розуміємо, що там будуть професіонали із попередньої команди, там Петрашка, і там будуть професіонали, яких він сам за собою приведе. Я не впевнений, що це будуть податківці, тому що професійному податківцю як неполітичній фігурі в Міністерстві економіки, ну як типу там людина, яка має відповідати за, наприклад, експорт-імпорт. От йому там нема чого робити. Він має привести туди людей, які розуміються на експортно-імпортних операціях, і інших людей, які розуміються на ринку праці. Тому...